А вот дивлюсь не сильно, ти захикалась. Давай ще раз. Побіжали. Умничка, доця. 44 секунди. На п'ятерку треба 48 секунд, ще 4 секунди в тебе в запасі. А якщо два кола так пробіжиш, буде 8 секунд, це значить можна взагалі буде трошки пройти. Тобто фізуха це, звісно, не основний, там будуть відбирати психологічні якості. Розкажіть, чому ви вирішили піти в поліцію? Мене дістала корупція, хочу щось змінити в цій країні. Навчаюся у вищому навчальному закладі і жоден екзамен своїми силами неможливо здати. Викладачі, якщо ти їм не заплатиш, постійно вимагають щось такого, що просто не здасеш. Набридло. Я думаю, що в нас вийде щось змінити, якщо буде багато людей так думати. Першого дня, як оголосили набір, зразу зайшла в інтернет, подивилася, що треба буде, які будуть вимоги. Фізичну підготовку почала з наступного ранку. Вас налякає великий конкурс? Конкурс лякає. Але коли я заносила анкету особисто, дівчата були такі маленькі, худенькі, я сумніваюся, що вони там. І вони питали в мене тоді на відбірі, коли ми анкети подавали. Кажуть, а скільки ви разів віджимаєтесь? Каже, 3 чи 7. Я кажу, вже 15 на той момент, коли почали приймати анкети. Це вже тиждень пройшов. Я знаю, що буде важко, бо люди в нас не довіряють зараз поліції. Але я думаю, що ми це змінимо. Основне – це настрой. Впливи на людину бувають різні. Тобто навіть якщо вони не будуть мене чути, що я їм хочу сказати, навіть якщо в мене не буде виходити їх зупинити, я думаю, що мій напарник, наприклад, чоловік, зможе з ним поговорити якось так, щоб він це зрозумів. Згадайте той момент, коли вона сказала, що я хочу йти в поліцію. Як ви відреагували? Ні, грама не здивувалася. Абсолютно. Настя таке вроджене, напевно, від мами відчуття справедливості, вона робить зауваження всі. От така справедлива дівчина, не смітити там, не дай Бог при ній викинути щось мимо урни. Тобто абсолютно позитивно зреагував. Тим більше всі характеристики в неї є, психологічні, права недавно здала, тобто фізична підготовка. Настя їздить на роботу на велосипеді кожен день там 5 кілометрів. Тобто фізуха для неї саме останнє, що треба хвилюватись. А так психологічно вона 100% готова, я впевнений.